вітаю. Час новин на відкритому у студії Руслана Козиряцька. І про події середи від наших журналістів далі в випуску. Новорічний локдаун. У Кабміні готуються до можливих сценаріїв протидії коронавірусу, але чи закриють Україну на свята, уряд вирішить у грудні. Місце, де поєдналися знання та технології. На базі Придніпровської академії будівництва та архітектури працює енергоінноваційний хаб. 37 тисяч ялинок приготували до Нового року лісники Дніпропетровщини. Кажуть, ціни не перевищуватимуть торішні. Нагадати і допомогти. Дніпро долучився до всеукраїнської акції «16 днів проти насильства». Стрічку «Червоне намисто» до річниці Голодомору презентує ведуча телеканалу «Відкритий» Тетяна Кондрашевська. І про це та інше більш детально. Новорічний локдаун. Українцям варто бути готовими до такого сценарію. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль на засіданні Кабміну. Нині вся країна у помаранчевій зоні. Чи запроваджувати жорсткий карантин через коронавірус, урядовці вирішать на початку грудня за результатами карантину вихідного дня. Сподіваються, кількість ковідних хворих зменшуватиметься. Прем'єр відзначив, мобільні оператори зафіксували, що українці в суботу та неділю стали більше сидіти вдома. І статистика захворюваності вже говорить про деяке поліпшення ситуації. Зараз кількість ушпиталених зупинилася на 27-28 тисячах. Введення більш жорстких заходів, про введення таких заходів зараз наразі не йдеться. Але ми розуміємо, що кінець грудня та початок січня – період новорічних свят. Це зустрічі, ярмарки, тісні контакти між людьми. І все це може дати значний поштовх до сплеску хвороби, якого медична система може, в принципі, не витримати. Ще 1255 нових випадків ковід діагностували на Дніпропетровщині, повідомляють в обласному лабораторному центрі. Найбільше хворих у Дніпрі, Новомосковську та Кривому Розі. Загалом, з початку пандемії в регіоні занедужали майже 32 тисячі мешканців. В Україні за попередню добу понад 13 800 хворих на ковід. У Міністерстві охорони здоров'я кажуть, найскладніша ситуація у Дніпропетровській, Запорізькій, Одеській, Київській областях та столиці. У відомстві відзначають, з 26 листопада стартує додатковий сервіс для пацієнтів – виклик мобільної бригади через всеукраїнський контакт-центр. Як це відбувається зараз? Тобто, якщо у вас є проблема з викликом мобільної бригади, ви тоді телефонували в контакт-центр, наприклад, і ми вже зв'язували з місцем, вирішували цю проблему, щоб на місці вам зателефонували, викликали бригаду. Там і таке інше. Саме тому ми знайшли такий спосіб, щоб безпосередньо в контакт-центрі можливо було викликати мобільну бригаду. Плюс 576 – стільки кисневих концентраторів придбали для госпітальних баз Дніпропетровщини. Обладнання, потрібне для лікування ковідних хворих, отримають медзаклади Дніпра, Кривого Рогу та Синельникового. Ще 390 кисневих концентраторів планують закупити до кінця року. Це оновлення медичного устаткування коштом державної субвенції. Гроші йдуть не лише на купівлю життєво важливих апаратів, а й на ремонт кисневих станцій. Всього надійшло 60 мільйонів гривень державної субвенції, з них 45 мільйонів піде на ці 960 концентраторів і ще приблизно 15 піде на ремонт кисневих мереж у госпітальних базах для стаціонарної подачі кисню. Майже півсотні. Стільки пацієнтів із коронавірусом лікуються в 7-й лікарні Кам'янського. Це госпітальна база, де виходжують хворих на COVID-19, а загалом там одночасно можуть перебувати 195 інфікованих. Відтак, щодня медзаклад приймає нових кам'янчан, які підхопили корону. Як їм допомагають подолати вірус, бачила наша Вікторія Вахрушина. Коронавірусних хворих у Кам'янському доправляють до інфекційного відділення 7-ї лікарні. Саме тут обладнали ковідний центр, де є все необхідне, аби рятувати інфікованих. Тут діагностують, проводять ПЛР-тести, роблять рентген легень та лікують. Медики кажуть, друга хвиля пандемії дається важче. Робота, звісно, зараз напряжена, тяжела. Больні во второй волні, звісно, набагато тяжеліше, ніж були раніше.
Все практически з явлениями дихательної недостатності і требують інтенсивного уходу і терапії. 24 години у спецкостюмі. Так проводять свої зміни тамтешні медики. Головне, кажуть, усім забезпечені. В відділенні є концентратори для оказання допомоги больним з явлениями вираженої дихательної недостатності. Є достатньо кількість штативів, медикаментів. Бувають, звісно, перебої з антикоагулянтами. Ну, це проблема характерна для всієї країни. Забезпечили пацієнтів відділення триразовим харчуванням і теплом, а через зростання кількості інфікованих подбали і про більшу кількість кисневих точок у медзакладі. На наступному тижні, як мені повідомили, мають приїхати, якщо не помиляюся, 55 нових концентраторів. Зараз вони вже на митниці і оформлюються відповідні документи. Медперсонал, дівчатки, всі одразу прийшли, взяли необхідні аналізи, і ЕКГ, і розжижаючі поставили, тому що мені тут оказалось, кров достатньо густа. Ну все, і спросили, як чувствую, і давлення, і зміряють рівень кислороду в крові, да? Постоянно. Тобто, ну, я просто приємно удивлена. Наразі у інфекційному відділенні 7-ї міської лікарні Кам'янського 44 пацієнти. За потреби тут можуть лікувати до 200 інфікованих одночасно. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». А от у Дніпрі через коронавірус зачинили міграційку Анде-району. У кількох співробітників діагностували ковід-інфекцію. Тому від сьогодні відділення призупинило роботу. Дніпрян, які хочуть зробити закордонні паспорти, не прийматимуть, але вже готові документи видаватимуть. За усіма іншими послугами доведеться звертатися до інших підрозділів міграційної служби. Про відновлення роботи повідомлять додатково. Президент їде на Дніпропетровщину. Завтра Володимир Зеленський проінспектує стан автомобільних доріг області, проїде південний обхід та трасу національного значення Н-23. Цей автошлях об'єднує три області України, починається у Кропивницькому, проходить через Кривий Ріг, Апостолове, Нікополь-Марганець і закінчується вже в Запоріжжі. Також, за повідомленням прес-служби, глава держави візьме участь у прощальній церемонії з генеральним директором КБ «Південне» Олександром Дегтярьовим. Він, нагадаю, помер через ускладнення від COVID-19 24 листопада. Дніпро долучилося до всеукраїнської ініціативи «Індекс благополуччя молоді». Її, окрім Дніпра, підтримали ще три українських міста. В індексі майже півсотні показників за сімома напрямками. Це освіта, здоров'я, економічні можливості, участь у політичному і громадському житті, інформаційні та комунікаційні технології, безпека і захищеність. Щоб визначити напрямки для розвитку молодіжної політики, на сайті міськради Дніпра створили платформу для опитування. Участь у ньому можуть брати дніпряни віком від 14 до 35 років. Воно триватиме до 24 грудня. Між Дніпровською міською радою та фондом ООН у галузі народонаселення було укладено меморандум про взаємопартнерство. Ну і відтоді ми розпочали нашу роботу. Зі свого боку, ми поспілкувалися з рядом організацій нашого міста, які нам надають статистичні дані, тому що це теж є інформативною частиною безпосередньо індексу благополуччя. Гроші за ЗНО повернули, але не всім. Чверті учасників тестування ще не перерахували кошти за скасоване незалежне оцінювання. Такі дані оприлюднив Український центр оцінювання якості освіти. Тому виплачувати гроші продовжать до 1 грудня. Щоб їх отримати, потрібно мати картку Приватбанку та перевірити актуальність своїх даних на сервісі визначення результатів. Якщо там вказано, що учасник вже отримав кошти, а це не так, слід звернутися до будь-якого відділення банку. Осередок нових знань у Дніпрі на базі Придніпровської академії будівництва та архітектури запрацював енергоінноваційний хаб. Це лабораторія для підготовки фахівців у сфері енергоефективності. У місці, де поєдналися знання та технології, побували й наші журналісти.
3D-принтери, тепловізори, автомобільна електростанція, датчики мікроклімату приміщення – це та інше обладнання стало невід'ємною частиною інноваційного хабу. Простіше – лабораторії для підвищення кваліфікації викладачів та набуття практичних навичок студентами вишів. Хаб облаштували на базі Придніпровської академії будівництва та архітектури. Ми составляємо, звісно, наші дипломні роботи, курсові, і в цих роботах ми можемо проводити різні научні дослідження в плані обслідувати якийсь об'єкт, показати, як працюють ці апарати, ізучити свойства цього об'єкта, провести дослідження, які модернізації. Не просто теорії і сухі цифри, а робота з реальними показниками. Саме це є найціннішим в цій новітній лабораторії, кажуть студенти, які вже встигли тут попрактикуватися. Бо раніше вони у своїх наукових роботах спирались лише на інформацію у підручниках. Тобто це не були якісь дані, які були достовірні. Це були от нормативні дані, які можна взяти в цих документах. Одним із пунктів моєї научної роботи зв'язаний з вот этим вот прекрасним приборчиком. Этот прибор, который считывает уровень CO2 в воздухе, влажность и температуру. Інноваційний хаб – це простір для практичних занять та демонстрації сучасних матеріалів, технологій та обладнання в сфері енергоефективності, розповідають в Академії будівництва та архітектури. А також це платформа для обміну навчальними та просвітницькими проєктами. Але карантин відкоригував роботу їхнього хабу. Карантин у нас почався з марта місяця. Якраз це найактивні були у нас мероприятия, заплановані нашого проєкту. Повністю все було переділено і зроблені вебінари. Переходимо в соціальні. Енергоінноваційна лабораторія працює в академії рік. Її керівник каже, чекають завершення карантинних обмежень, аби поновити роботу в нормальному режимі. Дар'я Пшенична, Сергій Азовських, Опен'юз, телеканал відкритий. Зимові канікули у дніпровських школярів почнуться раніше. Відпочивати учні підуть на католицьке Різдво 25 грудня і залишатимуться вдома до 10 січня. Про це повідомили в департаменті гуманітарної політики Дніпровської міськради. Раніше планувалося, що цієї зими діти будуть відпочивати двічі – з 28 грудня до 10 січня і в лютому – з 15 до 21. Небезпечний сухостій у Дніпрі планово обрізають та молоджують зелені насадження. Падіння гілок або дерев на дроти – одна з основних причин аварійних відключень електроенергії, кажуть у міськзеленбуді. Щоб попередити обриви контактної мережі, комунальники кронують дерева та звільняють їх від сухих гілок. Сьогодні тривали роботи на виконкомівській, найближчим часом роботи заплановані і на інших вулицях Дніпра. З початку місяця зроблено 496 деревьев, и до конца года планируется 700 деревьев омолодить и обрезать. Новий рік на порозі. Готуються до свят Лісгосподні Дніпропетровщини, відбирають ялинки на продаж та ладяться захищати зелені масиви від браконьєрів. В обласному управлінні лісового та мисливського господарства кажуть, якщо буде попит, цьогоріч можуть реалізувати до 37 тисяч дерев, сосни звичайної та кримської. Це майже вдвічі більше, ніж торік. Визначилися із цінами. Ялинкові базари мають розпочати роботу з 5 грудня. Зараз розробляється калькуляція, результати калькуляції і місця реалізації – це буде оголошено, виложено на сайті обласного управління. Це буде десь 1-2 грудня. Ну, зразу скажу, що ціни на ялинки будуть приблизно по минулому рівні. Від 65 гривень, в залежності від розмірів і стану. Без паніки – тривога навчальна. На Дніпропетровщині з понад 600 гучномовців сьогодні лунали сирени. Так в області перевірили систему централізованого повіщення населення. Експерти кажуть, почувши сигнал, мешканці мають увімкнути радіо або телевізор і прослухати повідомлення, а далі діяти за інструкціями. Систему повіщення перевіряють декілька разів на рік, аби пересвідчитися, що вона справна. Ми поцікавилися у дніпрян, чи знають вони, що то за сигнали та як треба на них реагувати. Ну, в даному випадку зараз не дуже спугало, але не дуже приємно, звісно, це все слухати. Тому що тривожно.
что-то происходит. Да, по городу слышала, и не помню когда, но помню, по телевизору предупреждали, что будет какая-то сирена. Что делали в таких случаях? Я дома была в это время. Вы надо слышали? Бежать в убежище. Подвал какой-то, а мы не знаем, где здесь убежище. Ну, это, по-моему, либо же война, по-моему, либо же какая-то катастрофа включает, когда вот такое, либо же когда какой-то выброс. Но, по-моему, сиди дома и никуда не высовываться, насколько мне известно. Нагадати і допомогти. 25 листопада стартувала акція «16 днів проти насильства». Україна в ній бере участь вже в 20-те. Традиційно долучилися до акції і Дніпро. Про болюче питання дніпрянам нагадували як роз'ясненнями, так і візуально. Цьогоріч, кажуть фахівці, тема актуальна як ніколи, адже під час пандемії кількість постраждалих від домашнього насильства зросла на 30%. Чи приносить плоди така компанія? Далі у сюжеті. Павло Мартиновський сьогодні на кілька годин перетворився з юриста міського центру соціальної підтримки дітей та сімей у волонтера. Чоловік разом з іншими соцпрацівниками роздавав інформаційні листівки, як розпізнати насильство. Цю ініціативу у Дніпрі запустили до всесвітньої акції «16 днів проти насильства». У буклетах інформаційна довідка, як розпізнати насильство та контакти, куди звертатися як свідкам, так і, власне, жертвам домашнього насильства. Їх роздають містянам щороку, щоб люди не замовчували проблему і замислювалися. Наскільки дієва така роз'яснювальна робота, фахівці не мають однозначної відповіді, адже люди реагують на таке по-різному. Дуже добре, що на це стало звертати увагу. На жаль, я не завжди реагувала так, як треба реагувати. Я тільки недавно стала усвідомлювати, що це стосується кожного, що кожен повинен реагувати. Не знаю, не сталкивался. У меня, по крайней мере, в семье все хорошо. А это только дело семьи. Это надо, чтобы там, если есть домашнее насилие, чтобы, допустим, та же женщина не терпела, а в ту же там полицию заявляла. У Дніпрі вже півроку триває інформаційно-роз'яснювальна робота та працює мобільна бригада соціально-психологічної допомоги, каже спеціалістка управління служби у справах дітей Дніпровської міськради. Олена Антонова стверджує, вже фіксують позитивні зрушення. Вже восени ми побачили перші такі кроки, що люди реагують. Бо якщо влітку ніхто не знав про існування мобільної бригади, десь на червень місяць у нас було близько 10 або 15 дзвінків на цю мобільну бригаду, то зараз це більше 200. Буквально вчора, каже Павло, був так званий фідбек. Жінку, яку побив чоловік, до центру привезли подруги, пояснили, вчасно згадали про існування мобільної бригади. Вони приїхали за допомогою, ми все це донесли, дали відповідний буклет, дали те, що куди можна обратитися. А вже ввечері Дніпро продемонстрував свою візуальну солідарність з акцією «16 днів проти насильства». Будівлі місцевих органів влади та архітектурні пам'ятники за традицією яскраво підсвітили. А курсанти університету внутрішніх справ влаштували міні-флешмоб, випустили у небо помаранчеві кульки. Вони символізували розірване коло домашнього насильства. І прошу розірвати коло символічно домашнього насильства. Ми, як поліцейські, маємо бути нерівнодушні. Ми маємо показувати людям приклад, що не варто бути рівнодушними до ситуації, що пов'язана з насиллям. 16 днів проти насильства – акція щорічна, проте в умовах сьогодення набуває особливого значення. Фахівці констатують, разом з вірусом COVID-19 світовим суспільством шириться і вірус домашнього насильства, так звана пандемія всередині пандемії. Це очевидно. Чому? Тому що люди испытывают тривожність, люди дуже часто лишаються економічних благ, не имеют возможности проводить время так, как они к этому привыкли. И да, количество случаев выросло, причем во всем мире, особенно в европейских странах. Психологи підкреслюють, наголошувати систематично про проблему слід ще й для того, аби розвіяти найпоширеніший міф. Домашнє насильство трапляється лише у так званих проблемних родинах, а відтак більшості це наче й не стосується. Це може бути успішний врач, адвокат, поліцейський, воєнний. Інспектор по парковці. Да, хто угодно. Це то вивчене поведення,
которое приемлемо было для него с детства. Точно так же, как жертва – это тот человек, у которого присутствует выученная беспомощность. За официальными данными, за 9 месяцев этого года в Дніпрі на горячую линию 102 надійшло понад 11 тысяч звернень щодо домашнього насильства. Зараз у місті готують до відкриття прихисток для матерів та дітей, які постраждали від домашнього насильства. Фахівці сподіваються, комплексними діями матимуть плоди вже незабаром. Руслана Козиряцька, Сергій Язовських, Інна Таранець, Василь Самовар та Євген Кодінцов. Open News, телеканал «Відкритий». Геть комуну та радянську владу. У Дніпрі відкрили документальну виставку про Голодомор. Її присвятили 87-й річниці пам'яті жертв геноциду українців 32-33 років. На 30 інформаційних плакатах архівні документи, на них свідчення, як селяни Дніпропетровщини чинили спротив насильницькій колективізації. Ці матеріали понад 20 років збирала докторка історичних наук Наталя Романець. Виставку можна побачити в холі Дніпровської міськради. У виставці ви можете побачити етапи, котрими йшло селянство. Тобто це і про розкуркулення, це про спротив селян, це про хлібозаготівлі. Це про Волинків. Ми не повинні забувати, навіщо в тому числі сталінське керівництво використало Голодомор. Це був терор голодом, і він, зокрема, був спрямований для того, щоб придушити той масштабний селянський спротив, який тривав з 1928 року. До річниці Голодомору наша колега, ведуча телеканалу «Відкритий» Тетяна Кондрашевська, презентує стрічку «Червоне намисто». Показ на ютуб-каналі Інституту вивчення Холокосту «ТКУМА» 29 листопада. «Червоне намисто» – це художньо-документальна короткометражка про Голодомор. У фільмі реальна історія бабусі-журналістки Антоніни Коваленко. Зараз їй 96 років і вона мешкає в Запорізькій області. Страшні роки Голодомору побачила очима 8-річної дівчинки. Тому фільм розрахований і на дитячу аудиторію, наголошує авторка і співрежисерка кінокартини. Діти теж дивляться цей фільм і вони теж задають такі питання, які на сьогодні дивні. Так? А як це так? Не було їжі. А як це так? Дитина сидить і грається якоюсь там грязючкою. Як це не було іграшок? А як це не було в чому ходити? Як це так? Тато пішов кудись, не повернувся, нема роботи, нема їжі, нема взагалі нічого. І от діти, мабуть, коли з ними спілкуєшся, то вони починають співпереживати і замислюватися над такими речами, що треба цінувати. Цінувати життя, цінувати родину. Лялька, яка оживає. У Дніпрі майстриня створює порцелянових ляльок, каже, кожна унікальна. Ірина Жмуренко виготовленням ляльок займається вже 10 років. За цей час з-під її рук вийшла понад сотня таких крихіток. Створювати порцелянових ляльок почали ще у 17 столітті у Франції. Їх використовували тодішні модельєри для демонстрації своїх робіт та популяризації моди. У Дніпрі майстриня Ірина Жмуренко виготовляє порцелянових ляльок. Вони схожі на казкових героїв, однак наче з людськими обличчями. Захоплюватися таким мистецтвом жінка почала, коли їй 10 років тому подарували порцелянову ляльку. З тих пір лялькарство – її хобі. Наші друзі коли-то показали мені куклу, яку зробили в подарунок, як шарж. І мене це настільки впечатлило, що я думаю, ну як же це можливо? Я ж вмію то, я вмію все, я вмію рисувати, я вмію ліпити. Ну я не вмію робити кукол. І я от почала інтересуватися, знайшла потім майстра, який проводив майстер-класи. І так потихоньку від кукол з полімерної гліни я от почала робити кукол з фарфору. За цей час світ побачила понад сотню ляльок. Майстриня каже, процес виготовлення деталей кропіткий та складний. Один невірний крок – і все зійде на нівець. Створення однієї ляльки триває не менше місяця. Ізначально я ліплю куклу із скульптурного пластиліну. Ну, это как раз вот момент такого рождения куклы, то есть какая она будет, какое-нибудь лицо и поза, руки, я что-то продумываю. Потом технические моменты, снятие формы, отливка фарфора, сушка, много часов шлифовки фарфора, несколько обжигов. Творческий процесс одевания куклы, он вообще может быть бесконечным. Дизайн для вбрання ляльки можуть підказати колір і текстура тканини, а інколи навіть і гудзик. Вдохновляюся абсолютно всім підряд. Тобто це може бути, починаючи від якогось кусочка ткані,
или какой-то антикварной пуговицы, которая меня впечатлила, я думаю, вау, класс, я хочу вот это кружево, ну вот какой-то такой юбки, его применить. Проте унікальності та характеру лялька набуває лише після розпису обличчя. Ірина зізнається, цей процес для неї найулюбленіший. Каже, лялька сама обирає, якою їй бути. Кожен слой краски я обжигаю в печці. Кожен обжиг – це 750-800 градусів. І щоб довести розпис до фінального етапу, іноді уходить до 8 красочних обжигів. То есть это такие краски, которые потом уже ничем с куклы убрать невозможно. Кілька разів на рік у різних країнах відбуваються лялькові виставки, де збираються майстри з усього світу. Саме там більшість ляльок Ірини знаходять своїх хазяїв. Майстриня каже, частіше за все серед поціновувачів – колекціонери. Наразі побачити світ готується ще декілька порцелянових ляльок дніпрянки. Марія Трибушенко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Дали дім і роботу. Врятованого під час повені у Мексиці лабрадора взяли на службу до військово-морського флоту. Минулого тижня це відео облетіло увесь світ. У мексиканському штаті Табаско, відшукуючи постраждалих від повені, моряки побачили собаку, який тримався на плаву, вхопившись лапами за будинок. На кадрах видно, як наляканий лабрадор притулився до стіни і тримається за грати вікна. Люди допомогли песику вибратися з води та піднятися на борт. Його власника не знайшли, тому рятівники прихистили собаку в себе. І на цьому випуск завершений. Нехай у вашому житті буде все добре, а тим часом читайте матеріали наших журналістів на сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію за номером 068 123 48 54. Залишайтесь з відкритим і до нових зустрічей у ефірі.